У Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ відбувся семінар «Домашнє насильство», метою якого є підвищення рівня обізнаності та розуміння складності цієї теми. Під час цього семінару ми обговоримо та проведемо аналітичні дії стосовно проблеми домашнього насильства у Дніпрі. Та всі разом знайдемо вихід. Цей тренінг хотіли провести у Стамбулі, але приїхали до Дніпропетровського вишу, бо цього року він приєднався до Асоціації європейських навчальних закладів. Ректор університету пишається, що вони змогли довести партнерам, що гідні Європи. Це мероприятие проводиться у нас, тому що у нас єдиний в Україні створений тренінговий центр за підтримки ОБСЄ і проводяться заняття практичні навики вміння по протидії насильству сім'ї. У семінарі брали участь представники від Чехії, Польщі, Австрії, Нідерландів, Румунії, Голландії та двоє представників від України. Вони розповідали про статистику домашнього насильства у різних країнах світу, як з цим боротися та які методи впроваджувати. Для нас дуже важливо бути тут та говорити на таку тему. Ми вже знаємо, як правоохоронці справляються з цією проблемою в Європі. Тому ми хочемо подивитись, як це працює в Україні. Семінар буде проходити впродовж 3 днів, під час яких проведуть роботи з тематичними дослідженнями. Марко Ручка, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».